У церкві села Черепова на стінах видно плями іншого кольору. Тут висіли ікони, які, йдучи з храму, забрав священник, розповідає парафіянка Валентина Кургузова. Коли громада ухвалила рішення перейти до Православної церкви України ПЦУ, отець Андрій залишився в УПЦ. Там хатина в нього, і там вони собі на дому зустрічаються. В хаті служби проходять. Не знаю, які там ті служби, але щось там правиться. Отець Андрій також служив і в сусідньому селі зі схожою назвою Черепівка. Тамтешній храм перший залишився без настоятеля ще торік у травні, коли громада пішла з УПЦ. Отець, що має бути, що, мов, війна почалася і вже всі переходять, все. Він сказав, що йому не можна. Навіть нам казав, якщо ми хтось йшли в українську церкву і приходили сюди, так він запрещав, казав, що це ми вже гріх зробили. Жителька Черепівки Оксана Горобець стала парафіянкою місцевого храму Іоанна Богослова, відколи він належить до ПЦУ. До цього жінка відмовлялася відвідувати російську церкву, як між собою місцеві називають, Українську православну церкву Московського патріархату. Протягом 7 років я їздила у Андріївський собор, тому що мені хотілося все-таки чути і моїм дітям, і онукам, чути молитву на рідній українській мові. Черепова і Черепівка і тепер мають іншого священника. Так само одного на два села. Призначений ПЦУ у місцеві громади отець Олександр Бонк приїжджає на служби у вихідні. У великі свята править 2 літургії по черзі. На даний час священників не вистачає, тому що священники мають по 3, 4, а то і 5 парафій зараз. Це дуже великий такий на... Для нас велика робота, тому що не вистачає, ми не встигаємо. Священик один, а парафії 4. І тому священик мусить себе ділити на 4, віддавати ту любов для 4 парафій. Знову здоров'я, Боже благословення, миру, любові. І найголовнішого, чоловік і жінку повинні кохати. З 2014-го до Православної церкви України на Хмельниччині перейшли 250 парафій і 20 священників УПЦ, розповів Суспільному представник Хмельницької єпархії Православної церкви України Захарій Залізний. Ми приймаємо всіх священнослужителів, вони залишаються на своїх парафіях, зі своїми людьми, зі своєю громадою, тобто всіх ми раді прийняти. Кадрове питання, брак священників для місцевих громад ПЦУ може вирішити за рахунок семінаристів, молодих освічених випускників духовних вишів, каже священник з Черепової та Черепівки Олександр Бонк. Він і сам був нещодавно призначений священником у селах Хмельниччини. Це, каже, його перші парафії. Вони своїх парафіян навчали і казали, куди ви ходите? Вони не канонічні, вони не законники. От. Але наша церква, не маючи ще тоді Томосу, вона була народна, народ її канонував, народ сам хотів, щоб була наша православна церква в Україні на своїй мові. У Свято-Андріївському храмі міста Старокостянтинів проходить літургія до Дня Цілителя Пантелеймона. Проводить службу у цій церкві, як і 28 років тому, настоятель отець Єрмоген. Торік разом із громадою він перейшов до ПЦУ. Отець Єрмоген каже, Майдан і початок війни на сході України стали для нього вирішальними. Тоді ж він втратив частину вірян. От коли побили студентів, там ми перестали пам'ятати Кирилла. Кажуть, це була субота, на воскресенье, що таке, я вже не пам'ятаю. На наступний тур ми перестали пам'ятати Кирилла. Ушли люди, велика частина ушла. Їх ваше діло. Я говорю, ви хочете, я молюсь Богу. Хочете молитися Кирилу, це ваше. Переважно російськомовний у побуті отець Єрмоген намагається правити українською. Ініціював, звичайно, наш батюшка на чолі з усією громадою, з усіма віруючими. У нас не було абсолютно жодних спорів по цьому питанню. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.